Наші сміляни неймовірно талановиті. Десятикласниця зі Сміли Оксана Правосуд виборола третє місце на всеукраїнському рівні у найбільшому конкурсі науково-дослідницьких проєктів в Україні МАН. Дівчина є ученицею школи номер 3 колегіум. Оксана у своїй роботі вивчає енергетичний потенціал захисних насаджень верби енергетичної вздовж автомобільних доріг Черкащини. Приймали участь у інтернет-олімпіаді з географії на базі університету імені Каразіна. І там було завдання написати, описати способи добування енергії і саме альтернативну енергетику. І там ми познайомилися з біоенергетикою, що для мене стало таким чимось вау, це те, що в США ще з 2006 року, а це рік мого народження, це так давно, у нас біоенергетика тільки розвивається, а там вже в 2006 році видобували газ для опалення із шкарлупи грецьких горіхів. Це було чимось неймовірним, і ми далі почали шукати, що воно таке, як воно розвивається. Так і дійшли до наукових робіт МАН. Підготовкою до конкурсу Оксана займалась під керівництвом наставниці, вчителя географії колегіуму Лідії Онученко. Саме вона підштовхнула дівчину до вибору теми роботи. Науково-дослідницька робота – це завжди вихід за межі навчальних програм. Це надзавдання, яке під силу творчим, розумним, допитливим, талановитим і небайдужим людям. Такою є Оксана. Зацікавивших географії щороку перемагає в міських і обласних олімпіадах. А з 9 класу є членом Малої академії наук, де обрала відділення науки про землю та секцію географія. І другий рік поспіль здобуває перемогу на всеукраїнському етапі захисту Малої академії наук. Як керівник науково-дослідницької роботи, створивши атмосферу творчої свободи, підтримувала її на кожному етапі і давала дедалі більше самостійності у творчому дослідженні. Хоча дівчина вже вдруге бере участь в науково-дослідницькому проєкті МАН, Оксана зізнається, що цього року конкуренція серед учасників була високою, тому хвилювання не покидали її до останнього. В минулому році якось навіть було з однієї сторони страшно, бо я не знала, що це, але з іншого боку це було вперше і це було навіть якось легше. Можливо, тому що я не так звертала увагу, хто саме там сидів, хоча там сиділи кандидати і члени Національної академії наук, професора. А в цьому році ми йшли з таким настроєм, що потрібно ж не гірше, ніж в минулому році. Це додає вже такий вантаж на плечі. Вже боїшся, що буде гірше, це по-перше. А по-друге, дійсно було якось страшно, тому що члени журі змінилися в цьому році і вони були, ну як сказати так правильніше, я їх не знала, вони мене не знали. І я вже знала, наскільки це серйозно, що це за люди. І отут вже дійсно трошки було невеличке таке хвилювання, такий от тремор всередині. Стосовно проєкту, дівчина впевнена, що її розрахунки допоможуть на 17 мільйонів гривень на рік зменшити витрати з міського бюджету. Адже за відповідними обчисленнями Оксана визначила потенціал переходу на опалення щепою верби енергетичної в комунальних закладах міста на прикладі загальноосвітніх шкіл Сміли. Ми вирішили дослідити перспективи і можливості використання захисних смуг з верби енергетичної для комунального господарства на прикладі міста Сміли. Забезпечення енергоресурсами – це нагальна проблема як на глобальному, так і на місцевому рівні. Одним із шляхів її вирішення є використання біоенергетики, а зокрема альтернативних джерел енергії, таких, наприклад, як енергетичні культури. В роботі ми розглянули енергетичну вербу. Проте, при використанні енергетичних культур виникає інша проблема – це знаходження земель, де їх можна вирощувати. Тому що велика кількість земель на території України приватизовані або ж використовуються для ведення господарства. Тут на допомогу нам приходить досвід європейських країн і використання захисних насаджень вздовж автомобільних доріг. То що ж це таке? Це лісові ділянки, що виконують функцію захисту природного середовища та інженерних об'єктів від негативного впливу антропогенних та природних факторів. Зокрема, проект Леоніда Мележика, засновника енергетичної академії «Верба». Леонід Мележик пропонує висаджувати енергетичну вербу у 6 рядів вздовж автомобільних доріг, 3 з яких суміжні, далі для зручності будемо говорити 3. І раз на рік збирати врожай із однієї смуги. Цю щепу можна використовувати для опалення при використанні твердопаливних котлів. Інші ж два ряди будуть виконувати захисні функції – захищати дороги та природне середовище.
Тож розглянемо перспективи заміщення природного газу щепою верби у комунальній енергетиці на прикладі закладів освіти у міста Сміла. На території нашого міста налічується 12 закладів загальної середньої освіти. Загальною опалювальною площею 51 тисяча метрів квадратних, що щорічно використовують 5800 гігакалорій, що вартує міському бюджету в суму близьку до 18 мільйонів гривень. Загалом на проект потрібно виділити від 20 мільйонів гривень в залежності від складності та зміни сучасних вартостей обладнання. Повністю проект окупиться на четвертий рік після посадки верби, тому що вербу можна починати зрізати лише на третій рік після її посадки. Таким чином досягнеться максимальна продуктивність плантацій. Після повного впровадження проекту витрати з міського бюджету зменшаться на 17 мільйонів гривень щорічно. Тобто, якщо зараз з бюджету виділяється 18 мільйонів гривень, то після впровадження цього проекту сума буде близька до 17 мільйонів гривень. Дівчина сподівається, що цей проект допоможе розвинути і познайомити людей з біоенергетичними технологіями, а також звернути увагу на незадовільний стан захисних насаджень вздовж автомобільних доріг. В подальшому Оксана теж своє життя планує пов'язати із природничим напрямком. Насправді це дуже складне питання, тому що я, як і велика кількість моїх однолітків, дійсно, не знаємо, очі розбігаються, куди вступати, особливо зважаючи на ситуацію в країні. Просто ще й не знаємо всіх можливостей, всіх спеціальностей, їх дуже важко всі розглянути і вибрати для себе якусь найважливішу. Напевно, це буде щось пов'язане з природничими науками, якось в ту сферу, тому що мені подобається як біологія, так і географія, так і хімія. Дослідження юної науковиці дуже прогресивні, тож хочеться, щоб вони стали в нагоді для втілення енергозберігаючих технологій у Смілі. Адже науковці України роботу Оксани високо оцінили. Нагадаємо, 31 травня відбувся фінал наймасштабнішої інтелектуальної події для молоді України – конкурс «Захист науково-дослідницьких проєктів МАН». Свої проєкти презентували більше тисячі учасників. Оксана Правосуд посіла третє місце.